Приголомшлива втрата. Під Гуляйполем в одну мить загинули троє бійців Івано-Франківської ТРО. Андрій Клюба з позивним «Грузин», Роман Волкович з позивним «Лисий» і Олександр Струтинський з позивним «Електрик». Про це в соцмережі повідомив побратим полеглих героїв Анатолій Мицькан. Троє. В одну прокляту мить. Троє. З твого зводу. Троє, з якими ти рік в одних посадках пліч-опліч, з автоматами, з лопатами, в окопах, у сірій зоні, в бункерах. І ти розумієш, що просто немає слів. Троє чоловіків, троє синів, троє батьків, троє у розквіті сил. Найважче на війні, кажуть військовослужбовці, втрачати побратимів. Тих, з ким понад рік копали окопи, ходили в наряди і без остраху боролися з рашистськими окупантами. Найстрашніше бачити загинувших побратимів. Були випадки, коли підходиш, немає, на жаль, голови чи руки. Бачите, занівечення, як то кажуть, тіла. Павло зізнається, загибель побратимів, котрі впродовж війни стали найближчими друзями, вибиває з колії. Тим паче, що боротьба триває і гинуть найкращі. Ці похорони, якось воно все більше і більше день за днем, але потрібно розуміти, що ворог не дрімає, він продовжує боротьбу. Нам потрібно мстити за них, принаймні. Нам потрібно дійсно мстити, тому що наш батальйон далі боронить запорізьку територію, боронить нас всіх, стоїть за нас з вами, тому ми повинні продовжувати битися і не впадати відчаєм. Час і продовжувати ту справу, яку робили наші загиблі побратими, це, напевно, найкраща віддяка їм. Це найкраща подяка тим, хто їх народив, батькам їхнім, їхнім родичам. Тільки час, я інакше навіть не знаю. І сумлінна праця на полі бою. Вічна пам'ять героям на щиті і вічна вдячність за їхню неймовірну жертовність заради кожного з нас. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.